Слово запрошую народного депутата України Анатолія Дерева. Слава Ісусу Христу, шановна громада. Спасибі вам, що ви є тут. Спасибі моїм землякам, які приїхали на цю виїзну сесію, які своїми рішеннями районних сесій забрали делеговані повноваження від райдержадміністрації, від вертикалі влади президента, які не побоялися це зробити. Спасибі, що ви є тут. Тут є люди, які вже 21-й день стоять на Майдані. І хочу вам сказати, що сьогодні, коли ми зібралися ходою до Генеральної прокуратури, щоб генерального прокурору Пшонці висловити своє бачення ситуації, нас починало йти з Майдану 500 чоловік. До Генеральної прокуратури на Різницьку прийшло 5 тисяч. 5 тисяч! Дорогі кияни, я хочу подякувати вам. В той тяжкий вечір, коли штурмували Майдан, тут на Майдані було 4,5-5 тисяч людей, правоохоронців, якщо їх можна так назвати, спецпідрозділів, було 4,5 тисячі. Це один до одного. І ми вистояли! Ми перемогли! Як... Молодці! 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 Ви знаєте, серед них також є порядні хороші люди. І серед міліціонерів. Але ці потвори в погонах, які били наших дітей з п'ятниці на суботу, ті потвори, які пробували зачистити наш Майдан вночі, вони не мають права називатись людьми. І я зараз звертаюсь до матерів, до доньок, до сестер, правоохоронців, працівників прокуратури, Служби безпеки України. Зверніться до своїх синів, батьків, братів. Прочитайте їм молитву і покажіть їм присягу, яку вони приймали. Там чітко пише чорним по білому. Присягаю народу України, а не Януковичу, не Азарову, не Захарченку. Всі повинні пам'ятати про те, що вони народились тут в Україні. І тут не тільки жити і творити певні безчинства, тут ще й померти треба. І з доброю пам'яттю. Шановні друзі, можу вам одне сказати. Те, що вони сподівалися переламати, зламати наш дух, у них нічого не вийшло. У них нічого не вийде. Тому що ми велика нація. Ми українці, ми європейська нація. І будемо стояти до останнього. Невже ми не можемо зустріти, якщо прийде це Різдво тут? Невже ми не можемо привезти ялинку свою поставити? Можемо! Хочу вам сказати, їх шлях трапить швидше, як нас. Шановні друзі, не мають права потвори, які сидять в владних кабінетах, заставляти нас жити за їхніми правилами. Не може одна людина вести в Європу і за один день змінити думку, як стадо, як отару овець розвернути в другий бік, в сторону Росії. Ми не отара, ми не стадо, ми люди. Скільки нас можна бити, нищити, пригноблювати, гвалтувати? Ми не дозволені цього з нами зробити. Якщо вони не прислухаються до нас, якщо вони не зроблять правильних висновків, та влада повинна бути зметена гнівом народним. Я сьогодні запросив заступника генерального прокурора прийти сюди на Майдан, тому що він пробував переконати мене, що все повинно бути по закону. Він не зрозумів до кінця, що тут відбувається. Тому я сказав, прийдіть, подивіться. Я кажу, ви робите безчинства, у вас там барикади, у вас там брудно, у вас там сніг, ніхто не чистить, не допускаєте комунальників. Та тут на Майдані чистіше, як в цьому Києві. Попов має чому повчитись у нас. Слава вам! Слава! Шановні друзі, прошу оптимізму, прошу всіх, хто може приїжджати сюди, ми повинні вистояти. І я вам скажу, що громада може пробачити поганий виступ, але довгий виступ вона ніколи не пробачить. Тому ми з вами. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам! Володи! Володи! Володи!
Шановні депутати, дорога Київська Майдан, їхавши сюди, нас попросили виконати одну місію. Вчора в Галичі на Майдані, коли ми проводили сесію, галицький люд сказав низько поклонитися киянам, які в ніч, коли хотіли розігнати Майдан, пішки прийшли сюди і зберегли Майдан. Дорогі кияни, Галич вам низько кланяється! Також я ще маю виконати одну місію, але немає тут сьогодні. Напевно, прийшла трошки відпочити одна тендітна жінка, то пані Руслана. Я маю її поцілувати від галицького люду, але я це зроблю сьогодні ввечері. Я запрошую до слова голову Богородчанської районної ради. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Богородчанська районна рада неодноразово збиралася, щоб висловити свою позицію відносно суспільно-політичної ситуації в державі. Ми зверталися до вищих інституцій держави, але там глухі і німі, тому що там не український президент, не український прем'єр. І тому теперішня влада на чолі з цими Януковичем Язаровим, вони показали справжнє обличчя, верніше, свою скотську морду 30-го числа, коли потопили цей Майдан у крові. Ми, депутати районної ради, і вчора, коли було зібрання всіх депутатів, голів сільських рад Борочанського району, разом з священниками, ми сказали, нам не потрібний такий президент, і нам не потрібний такий кабінет міністрів. І вони повинні бути зметені з нашої української землі. Я хочу вам сказати від імені територіальної громади Богородчанщини, що ми всі разом з вами, з Майданом, а також хочу, користуючись нагодою і мікрофоном, подякувати своїм колегам-афганцям, які разом з вами, і я прошу всіх афганців, будьте з нами, якщо не ми, то хто? Я дякую всім. Слава Україні! Героям слава! Банду гей! Банду гей! Банду гей! До слова запрошується голова Лубоцької районної ради. Вельмишановне товариство, Лубоччина – дуже маленька частинка нашої великої України. Але сьогодні вона разом з нами усіма на Майдані. Сьогодні наші серця б'ються в єдиному пориві і в єдиному унісоні. І дивлячись на сьогодні, на цей весь заповнений Майдан, відчуваючи його дух, я хочу сказати, що всі ми як один впевнені в тому, що ми переможемо. Бо не може не перемогти такий прекрасний, чудовий і сильний народ. Ми разом і ми переможемо. Вперед до перемоги! Слава Україні! До слова запрошується голова Рожнятівської районної ради. Перепрошую, заступник голови Косівської районної ради. Дорогі майдани, сьогодні Косівська районна рада приїхала для того сюди із міською радою разом депутати, щоб підтримати вас. Косівська районна рада проводила сесію на Косівському майдані. І дозвольте мені від Гуцулів, від нашого гуцульського краю вас привітати сьогодні, побажати вам міцного здоров'я і великої перемоги. Слава Україні! До слова запрошує голова Рожнятівської районної ради. Наймолодший голова Івано-Франківської області. Шановний Майдане, слава Ісусу Христу! Слава Україні! В свою чергу хочу також сказати, що наша рада Рожнятівська не пасе задніх. І ми вже встигли прийняти недовіру голові районної державної адміністрації, забрати делеговані повноваження та прийняли рішення проводити безстрокову сесію районної ради сільських та селищних рад нашого району тут на Майдані, підтримуючи вас, тих славних героїв нашої України. І тому саме зараз
доручили мені голови районних рад, як наймолодшому, зачитати проєкт рішення, який зараз ми тут будемо приймати відповідними сільськими, селищними та міськими радами, а також районними радами. І, шановний Майдане, дозвольте його зачитати. Ми, депутати районних рад, міських та селищних сільських рад, міських, селищних і сільських голів Рожнятівського, Косівського, Богородчанського, Галицького, Лумацького районів, висловлюємо підтримку вимог всеукраїнського Євромайдану у місті Києві. Друге. Вважаємо наші ради невід'ємною частиною всеукраїнського Євромайдану у місті Києві. Контроль за виконанням рішення залишаємо за головами відповідних рад. Шановні депутати, хто за такий проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Голосує весь Майдан! Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято! Слава Україні! Слава! Шановний Майдане, вчора я зачитав цей вірш, автором якого є Сметанюк Володимир, депутат нашої районної ради, і дозвольте зараз зачитати його тут. Я думаю, що він абсолютно є доцільним і має місце саме зараз. Вставай, Україно, вже годі мовчати. Пора вже нарешті кайдани порвати. Вставайте, Донецьк, Поділля, Карпати. Вставайте, щоб волю свою захищати. Вставай, Україно, вже годі мовчати. Ми на колінах не будемо стояти. Покажемо всім, ми не худоба, ми люди. Вставай, Україно, бо завтра не буде. Слава Україні! Слава героям Майдану, тим, хто був, тим, хто є і буде на цьому Майдані. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Шановні депутати, сьогоднішнє зібрання завершено, воно продовжується завтра і так далі до нашої перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Майдану! Дякуємо! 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 Знаєте, просто фантастично, що цей наш Майдан на 22-й день об'єднав всю Україну. Звідусіль сюди прямують люди. Вчора була інформація, що лише з Львівської області близько 25-30 тисяч людей вирушили на Київ. І скоро вони будуть тут. Ми ще раз довели, що Україна єдина, українці – це сила. А Схід і Захід України завжди разом. Схід і Захід разом. Схід і Захід разом! Схід і Захід разом! Схід і Захід разом! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! У нас хвилинка оголошень, насправді нас багато, і якісь речі губляться, якісь люди губляться, тому я все подам одним блоком, слухаємо уважно. По-перше, знайшлися паспорти. Знайшлися, вони знаходяться в інфоцентрі, прізвища, імена та по батькові людей, паспорти, які знайшлися. Рудик Галина Вікторівна, Ігнатенко Олександр Сергійович, Бубашка Денис Вадимович, Шаховал Роман Ярославович, Бабіч Геннадій Миколайович, Короленко Геннадій Юрійович, Дахов Ігор Вікторович і Мошлюк Богдан Іванович. Ваші паспорти знайдені і знаходяться в інфоцентрі. Якщо ви тут або ваші знайомі тут, будь ласка, підійдіть за ними. Також знайдено посвідчення на прізвище Ярошенко Раїса Миколаївна і Юманова Надія Іванівна. А ще Гаманець з посвідченням Холмецький Андрій Володимирович. Це також знаходиться в інфоцентрі. І ще одне оголошення. Вас шукає сестра. Вас це Стойка Отто Олександровича. Стойко Отто Олександрович, якщо ви зараз мене чуєте, підійдіть, будь ласка, на цю сторону сцени. Там чекає ваша сестра, ви можете з нею зустрітися.
Київ, ви готові боротися до кінця? До переможного кінця? Тому давайте скажемо Януковичу, нехай йде геть і свою банду також забирає. Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Янукович, щоб ти змерз! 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 Щоб ти змерз, та бодай би ти змок! Щоб ти змерз, та бодай би ти змок! Щоб ти змерз, та бодай би ти змок! Я думаю, Янукович почує це і втече з України назавжди десь в теплі краї, бажано на безлюдний острів в Атлантичному океані. Правильно? Декілька свіжих новин станом на 12 грудня 12.00. Ще одна перемога Євромайдану. Віталія Благодарного, якого незаконно звинувачують організації масових безладів 1 грудня, перевели під домашній арешт. Тобто його відпустили. Наша боротьба триває, ми перемагаємо. Грубому порушенню прав людини в Україні немає виправдання. Про це заявив сенатор США, голова комісії уряду Сполучених Штатів з безпеки і співробітництва у Європі Бен Кардін. Дякуємо за підтримку. У Донецьку мітингувальники закликали всіх небайдужих до долі країни їхати до Києва на Євромайдан і почали збір касок і респіраторів для його учасників. Донецьк, Київ з тобою! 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 Донецьк, вся Україна з тобою, Київ з тобою і вся Україна з Києвом. Слава Україні! Зараз хочу запросити до слова підтримки народного депутата України пана Віктора Васильовича Чумака. Вітаємо його! Доброго дня, Майдан! Доброго дня, Україна! Доброго дня, українська громада! Я вчора не мав змоги виступити після тієї важкої ночі, яку ми тут з вами вистояли, яку ми пережили разом, в тій ночі, в якій я знайшов величезну кількість друзів з різних кінців України. Я хочу сказати, що разом зі мною отут от, біля ширинок Берхуту ходили представники Єнаківа, Миколаєва, Херсона, Полтави, Львова, Рівного, Хмельницького. Я просто був і шокований, і вдячний тим людям, які так відстоювали свою свободу. Я думав над цим, що це, розумієте? Чому величезна кількість беркутівців, величезна кількість внутрішніх військ, хоча ці хлопці абсолютно на нашій стороні, тільки їх залякали, не може побороти, не могла побороти невелику, але дуже сильну духом кількість людей. І саме це є ключове. Тому що в нас є дух. В нас з вами є дух. Дух свободи, який вже не зламати. І цей дух свободи, він йде всією Україною. Ми тільки що зараз чуємо, що до нас приєднується Донецьк, Луганськ, Єнаківо, приєднується вся Східна Україна. Вони абсолютно чітко розуміють, ми стоїмо не тільки за нашу Європу або за Європейську угоду, про яку мало хто читав. Ми стоїмо за інші абсолютно речі. Ми стоїмо за право називатися людьми на нашій землі. Ми стоїмо за право бути почутими владою. Ми стоїмо за право те, щоб влада не те, що чула, а влада була слугою у народа, а не хазяїном, барином, який може собі дозволяти все. І саме за це стоять люди. Вчора дуже був, ви знаєте, я вам чесно скажу, дуже був тривожний вечір. Дуже було багато інформації щодо можливості знову на людей пускати сюди якісь сили. І було дуже тривожно, розумієте? Навіть була інформація, що можуть бути застосовані війська. Я дзвонив до своїх друзів, які служать. Я все ж таки генерал, я знаю. Дуже багато людей, які знаходяться зараз на службі. Що мені сказали друзі, які займають високі посади і
командують височенними там українськими танками. Сказали, ніколи такого наказу нам ніхто не дасть. І тільки з однієї причини. Тому що як тільки такий наказ з'явиться, то наступної минути на танках з'являться оці прапори. Тому що настрої, настрої в армії, настрої в інших силових структурах, вони такі ж самі, як у всьому суспільстві. Вони не тільки відокремлені від нас, вони наша плоть, наша кров, і ми повинні їм завжди нагадувати, хлопці, пам'ятайте присяг. Хлопці, пам'ятайте, що ви служите українському народу. Хлопці, пам'ятайте, що вищий ваш суддя і вища ваша влада – це той український народ. Я тільки що зараз був на дуже цікавому зібранні. Ви знаєте, Майдан – це, крім того, що велике гуртування людей, це ще величезна форма самоорганізації населення. Це отут народжується та громада, яка потім зможе, яка вже народилася, громада, яка утворює політичну націю Україну, націю, яка зможе бути хазяїном на своїй землі. Я був, де сиділо приблизно 70 людей, які спорили між собою, який лад потрібен Україні, який устрій, що треба робити зараз, що треба робити потім. Вони себе дуже серйозно назвали, і я вважаю, що це дуже серйозна назва, якщо вони хочуть називатися серйозною організацією, національними зборами, то це треба відповідати їм. Я вітаю таку самоорганізацію. Але я хотів би запросити всіх, всі організації, які зараз об'єднуються тут на Майдані, які дискутують про те, що нам треба робити, прийти сюди. Прийти сюди і об'єднатися. Не створювати маленькі кружки, гурточки або щось. Тому що тут зараз на Майдані є синергія, сила всієї України. І тільки разом всі ми зможемо змінити цю владу. Тільки разом всі ми зможемо сказати, що ми люди. Тільки разом всі ми зможемо змінити ставлення назавжди, раз і назавжди влади до нас. Тому що ми – сила. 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 Я хочу ще раз вам сказати, дякую вам всім, мої рідні українці, і звернутися до своїх киян, я все-таки їх депутат, вони мене обирали, вони мене сюди направляли, я повинен сказати, друзі, мої виборці, я буду завжди звітувати, як і звітував перед вами, але зробіть один раз для свого депутата, втратьте одну ніч безсонну тут на Майдані, раді свободи і майбутнього ваших дітей. Втратьте, я вас дуже прошу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Гей, вище прапор, підіймаємо тризуб, повернемо до чола і крикнемо «Слава Україні!» Героям слава! Тим більше, що перед нами зараз виступить славний Олег Тягнибок. Слава Україні, товариство! Ми зараз з Яценюком і Кличком їдемо на відеоконференцію з комісаром Фіоле. Ви знаєте, це та людина, яка від Європейського Союзу відповідає за розширення східного партнерства. Хочу вам нагадати, що європейські структури не припинили, незважаючи на відмову Януковича у Вільнюсі підписувати угоду 29 листопада, намір підписати з Україною Євроасоціацію. І вони устами своїх політиків неодноразово вже зараз заявляють, ми готові це зробити. Ми готові до конкретних перемовин, тільки чекаємо бажання української влади. Але їдучи туди, мусивши вийти зараз сюди на цю сцену, для того, щоб декілька слів сказати вам. Перше, я зараз бачу вже на Майдані трошки інші обличчя, нові обличчя.
Тому я хочу низько схилити голову і подякувати кожному з вас, хто дивився телевізор, чи читав інтернет, чи слухав радіо вчора вночі, і коли побачив, що відбувається тут, на центральному майдані української столиці, коли побачив, як влада по-звірячому, всупереч закону, розганяє мирних демонстрантів, позбавляє нас права на мирний протест, ще вночі зібрав теплі речі, попрощався з родиною, подзвонив до колеги, до друга, сів в машину, в автобус чи в електричку і приїхав сюди. Дякую вам, славні українці, які прийшли сюди на Майдан, щоб зробити ротацію тим, хто стояв, боровся, і далі продовжувати нашу боротьбу за нашу спільну справу. А наша спільна справа – це достойна європейська цивілізована держава. Це відчуття українця господарем на своїй землі. Дякую кожному з вас. Нема за що. Але також, дозвольте мені, не гнівайтеся, якщо буду повторюватися, але вкотре, ще раз, пояснити, чого ми тут стоїмо. Знаєте, що я це хочу робити? Я не знаю, чи це люди жартують, чи просто хочуть знайти привід, наприклад, зі мною поговорити, коли я десь тут хочу. Але маю купу зустрічей, отак безпосередньо з людьми, які приходять і кажуть, що нам робити? От чого ми сюди прийшли? Дозвольте, я ще раз і ще раз поясню, чого ви тут стоїте, для чого ми це робимо. Домовились? Отже, звичайно, якби ми були мешканці цивілізованої європейської держави, то така кількість людей, яка виходить на вулицю і на своїх гаслах висловлює протест до влади, це би було сигналом владі міняти свою політику. І влада не через якісь там вимоги, ультиматуми чи ще щось інше, сама би розуміла, що нам потрібно мати хороше обличчя перед народом. Раз народ є незадоволений, ми маємо сісти і знайти вихід з ситуації. Це, товариство, модель нормальної, цивілізованої європейської держави, до якої ми прагнемо. Але ми розуміємо, що в нас ситуація зовсім є протилежною. Таке враження, що ми живемо в середньовіччі, править тут, не знаю, султан, цар, божок, князьок, той, хто нікого не чує. Товариство, тому ми розуміємо, що цей режим не слухає народу. Більше того, витирає свої чоботи об нас, як об брудну шмату. І тому наші методи боротьби повинні, звісно, що бути більш рішучими, конкретнішими, ніж це може бути десь в Європі, до якої ми прагнемо. І рано чи пізно, сподіваюся, так буде в нас. Чому люди вийшли на Майдан? Чому ви вийшли на Майдан? Стимулом вийти на Майдан, особливо це робили наші діти, студенти, яких це зачепило, було рішення уряду Азарова про призупинення підписання документів підготовки до євроінтеграції. Так? Люди хотіли і вимагали, щоб Янукович все-таки підписав євроінтеграцію. А оскільки уряд призупинив цей процес своїм рішенням, вимагали відставку того уряду. Це зрозуміло. Крім того, ми за 3,5 роки відчували, як та влада, режим Януковича, Янукович, Азаров, Табачник і всі решта пили кров з українців. Перше, вони принижували нашу національну гідність, так? Вони позбавляли нас громадянських прав, так? Вони знищили українську економіку, призупинили виплати по бюджету, призупинили виконання фінансування програм, бо крадуть, бо корупція, бо гроші вивозять за кордон, так? Вони знищили соціальну справедливість. В нас зруйнований середній клас, в нас є купка багатіїв, а всі решта люди поза межею бідності. Немає отого прошарку середнього класу. Це зрозуміло. І все це настільки бурлило всередині людей, що дістало людей,
що вартувало маленького сірника іскорки, а в даному випадку це рішення по Європі, коли народ вийшов на вулицю. Але після того, коли мирні люди протестували мирними засобами, Янукович натравив сюди своїх псів, отих нелюдів в погонах, які побили студентів, старших людей, жінок, 40 журналістів дістало, обурення народу перейшло всі межі. Як то кажуть, чаша переповнилася. На другий день тут вже появилося в сотні раз більше людей, в тисячі раз більше людей, ніж було. 1 грудня люди висловили свій півмільйонною присутністю свій протест проти цієї бандитської влади. І вимоги наші вже стали не тільки Європа і відставка уряду, але й наші вимоги переросли у нові вибори і президента, і парламенту. Так, товариство? Що маємо на нинішній день? На нинішній день ми маємо величезну активність народу, ми маємо протест по всій Україні, і навіть такі протестні акції відбуваються не тільки на Заході чи в центрі. Донецьк, Луганськ, Сімферополь, Харків – постійно акції протесту. Ми маємо бандитську владу, яка не просто чинить спротив, яка використовує свою владу для того, щоб агресивно придусити настрій людей. Ми маємо агресію Беркуту, ми маємо купу тітушок отих так званих спортсменів, яких вони наймають, які чинять провокації посеред українців. Але ми маємо позитиви. Позитиви – це то, що нація відродила свою гідність. Тому наша резолюція з вами, як тепер називається? Революція гідності. Ми маємо другий позитив. Весь світ сьогодні стояче аплодує вам, товариство, українцям, і вважає, що новий світ змінюється саме тут, в Україні. Ми вже можемо казати, що є Україна до Вільнюса і Україна після Вільнюса. Вчора мені прийшла фотографія з Тбілісі. Міський голова Тбілісі сфотографував будинок мерії. Він її освітив синім ліхтарем і жовтим ліхтарем. Вся мерія світиться сьогодні синьо-жовтими барвами нашого національного прапору. Це декларація, демонстрація підтримки. Ми, як ваші представники, лідери опозиційних партій в парламенті, від вас, ми постійно зустрічаємося з дипломатами, з міністрами закордонних справ. От зараз я вже вам казав, їдемо на відеоконференцію з паном Фюле, і ми маємо зовсім інше ставлення сьогодні міжнародної спільноти до України і до нас. Вони також аплодують стоячи мужності, силі української нації. Що ми маємо нині від міжнародних інстанцій? Перше, практично всі європейські країни, Сполучені Штати Америки, підтримують українців в нашій боротьбі за свободу, за демократію. Друге, вони всі жорстко засудили застосування сили тут на Майдані. І третє, що дуже важливо, вчора вже пішов сигнал від Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки, який був публічно озвучений відповідними чиновниками Держдепу США, що в них вже на столі лежить то питання, яке ми з першого дня ставили перед європейцями і американцями. Це персональні, економічні санкції по відношенню до тих держимор, тих чиновників, які порушують права людини тут в Україні. Бо ви, люди добрі, знаєте, що вони, ті, хто сидять на печерських пагорбах, вони мають маєтки по закордонах, їхні родини там живуть, і їм дуже боляче буде, як цей краник закриють. Розумієте? І тому ми маємо тиснути саме в цьому напрямку. Бо оцей тиск вулиці раз, тобто нас з вами,
Цей тиск міжнародної спільноти 2. Це, що показують по телевізору, правдиво показують. 3. Це дає загальний результат. Вони повинні зачухатися, або я по-інакшому скажу. Це все може допоможе Бозі трохи їм розуму додати. Бо розумні політики так не чинять з власним народом. Отже, тепер наше з вами завдання. Деякі кажуть, давай, ідем. Коли той, хто каже, давай, ідем, я завжди йому кажу, ну йдем. Завтра в 9 ранку йдем. Ой, ти знаєш, завтра в 9 мене жінка просила молока купити, я не дуже маю часу. Я вже переконався, той, хто багато верещить, що він дуже так вже от готовий, то дуже часто, знаєте, коли треба, його нема. Тому саме наше стояння тут, саме наше блокування адміністративних споруд, саме наші пікети судів, помешкань приватних суддів, прокуратури, міліції, МВС. І тут, в Києві, і на місцях, що це таке? Це чинення тиску на владу. Це створення владі проблем, позбавлення їх того комфорту, якого вони мали до того часу. Бачите, ми зараз не блокуємо Кабмін, але Перкут, боячись, що ми туди прийдемо, сам заблокував Кабмін. Це значить, всі ті азірові табачники вже не можуть на своїх шикарних автах туди під'їхати. Тобто, вони вже кажуть, що щось треба робити. Бо вони не хочуть жити і красти в таких умовах. Але наше блокування якраз їх і позбавляє можливості отого крадення. Тобто, товариство, висновок, якщо нас тут стоїть 100, ніхто не звертає увагу. Якщо нас тут стоїть 1000, мало хто звертає увагу. Але якщо нас тут постійно 100 000, а часом 1 000 000 і більше, оце вони звертають увагу. Наша боротьба – це вчинення тиску і блокування влади. Вони ж то як думають? А прийдуть морози, люди розійдуться. Або спочатку думали, а ми пустим Беркут, трохи їм по голові настукають, забояться і розійдуться. Не вийшло. Пустили Беркут, побили, люди ще більше висловили свій протест. Вчера був мороз, вчора мороз був, мінус 12. Але вони побачили то, чого не бачили раніше. Дух! Дух українця! Відроджена національна гідність! Бажання до кінця, до перемоги, до останньої краплі крові стояти за свою землю, за Україну, за майбутнє наших дітей. Вони побачили, що нас не переможеш. Ну що з того, що вони цілу ніч розбирали на інститутській барикаду і тут на Хрещатику. Через 2 години після того, як їх вигнали, барикади стали в 5 разів більшими і в 10 разів міцнішими. І та банда має це знати. Народ не переможеш, а особливо, коли йдеться про українців. Так, товариство? Через то я вас дуже прошу. Я вас молю, нас для таких пояснень не вистачить кожен раз. Бо я вже мене шарпають, бо вже спізняюся на ту зустріч з європейцями. Якщо ви зрозуміли оцей мій посил, будь ласка, оце і розкажіть іншим. Щоб люди приїжджали сюди, щоб нас було багато. Звісно, час від часу треба мінятися, помитися, перетягнутися, поїсти. Але народ має стояти на Майдані, має іти пікетувати в ті об'єкти, де ми визначаємо, і тільки тоді ми переможемо. Ну дивіться, ще вчора 17 наших заарештували, а вже нині 7 на волі. Завдяки вам, люди добрі, дякую вам за це, дякую, тому що це є результат нашої боротьби. Ще вчора вони взагалі, згадайте, як Азіров коментував, чуть чи не, що тут бандити стоять, чуть чи не, що тут одні провокатори.
А вже вчора притиснули ми їх добре. Міжнародні організації зі свого боку вже Азіру вчора, ой, 30 листопада, каже, владу підставили. Будемо розбиратися, хто нас підставив. Ви звертаєте увагу, що вже навіть в їхній риториці змінився тон. Це результат вашого стояння. І тому я дуже прошу, не питайте мене, чого ми тут стоїмо. Це є прояв нашої боротьби. І я основне вам скажу. Після того, як той чортяка Ленін випадково послизнувся і впав лобом і розбився, після того, як оті Беркута не зуміли перемогти дух українця, я свято вірю, що ми обов'язково з вами переможемо. Обов'язково переможемо. І ми досягнемо того, заради чого ми тут з вами стоїмо. Різні люди, студенти, пенсіонери, лікарі, санітари, вчителі, прибиральниці, підприємці, бюджетники. Ми просто хочемо бути людьми на своїй Богом даній землі. Ми просто хочемо, щоб до нас не як до скотини ставилися, а щоб влада була справедлива, чесна. А якщо щось не то, ми мали право відкликати ту владу. Ми українці, ми велика нація, ми горда нація, ми нація, яка повернула собі гідність, і нація переможець. Бо наше гасло тут, яке основне? Разом і до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Побажайте мені успіху в перемовинах з європейцями! Слава Україні! Слава! Олег Чагрибок! Добре, друже, молодець! Приємно, що в нас є такі лідери опозиції, друзі. І я тільки хочу підтвердити, пам'ятаєте, як в перший день ми сюди прийшли, як дійсно, як казав Олег Чагрибок, було багато гарячих голів. Давай, розбивай, пали! Як мудро він і Яценюк, і Кличко сказали. Почекайте, хлопці. Ну, ми би там взяли, прорвали, розбили, спалили. А якою ціною? Якою ціною, друзі? Скільки було б трупів і крові? А з іншого боку, це все майно. Це не їхнє майно, це наше майно. Тому ви бачите, з кожним днем наша легітимність, наша перемога стає все більш очевидною. А їхня легітимність, яка і так паршива, вона вже втрачає останні свої ознаки. І я думаю, що після об'яви, яку зараз нам скаже ще один славетний народний депутат України, яким ми повинні пишатися. Ігор Мельниченко! Прошу, друзі. Слава Україні! Шановне товариство! Ну, я так само, як і Олег Тягнебок, можу сказати лише прості речі. Ми сьогодні маємо революцію гідності. Революцію, на яку орієнтується весь світ. Тому що ми мільйонами виходимо на свої вулиці, на вулиці наших міст і сіл. Мільйонами приходимо до столиці України, але ми всьому світу продемонстрували, що можна навіть у найбільшого злочинця і найбільшого автора тоталітарної системи вибивати землю з-під ніг мирними протестами і велелюдними акціями та пікетуваннями. Янукович здається, і це цілком очевидно. Це цілком очевидно, що його риторика міняється, і він змушений бачити мільйони українців. Очевидно, що він нас ще не чує до кінця. Очевидно, що він ще не усвідомлює того, що його кінець наближається, і він обов'язково буде. Очевидно, що він ще сподівається спиратися на сили Беркуту, на сили правоохоронної системи, яка насправді не захищає закон, а захищає його злочини. Але цілком очевидно для нас усіх, що весь світ визнає найбільш толерантна і мирна революція, яка досягає свого результату поволі,
але лупає ту скалу, як говорив Великий Франко. Це наша революція. Революція гідності. Нас занадто багато морили голодом, знищували в війнах. Нас занадто багато сидили в тюрми, щоб ми сьогодні жертвували бодай одним життям українця. Але ми демонстрували завжди витривалість і рішучість. І сьогодні ця наша рішучість виливається у велелюдні, мільйонні протести по всіх містах та селах України. І ми досягаємо свого. Олег Тягнибок уже сказав, що частину людей, яких незаконно кинуто за грати на 2 місяці у якості запобіжного заходу, за абсолютно надуманими справами, сьогодні ця система, вибудована Януковичем, змушена випускати. Знаєте чому? Тому що ми рішуче захищаємо своїх. Ми, українців, не даємо ображати і не даємо кидати за грати. І сьогодні боротьба продовжується не лише тут на Майдані, але і в судах, де розглядається справа тих патріотів, яких система імені Януковича репресує і продовжує залякувати. Вони зрозуміли, що нас не залякати. І вони усвідомлюють, що ми своєю присутністю повсюдною, під судами, під їхніми домівками, на майданах лякаємо і загрожуємо їм. Загрожуємо нашою зневагою, загрожуємо нашими протестами. І тому судді сьогодні дають задню. Олег Тягнибок сказав, що кількох людей вже пом'якшили вироки, хоча вони абсолютно незаконні. І зараз в апеляційному суді на Солом'янці буде розглядатися чергова справа. Справа свободівця Олега Матяша, хлопця з Львівщини, в якого є дружина вагітною, який є інвалідом і не бачить на одне око, але якого ця система боїться так, як не боїмося ми жодного озброєного до зубів свавільного беркутівця. І саме за це цього хлопця на 2 місяці Янукович кинув за грати. Зараз формуємо колону біля головпоштамту і вирушаємо туди, до апеляційного суду, для того, щоб апеляційний суд котрий день поспіль почув велелюдну вимогу нашого Майдану, велелюдну вимогу всіх українців, політв'язням волю, політв'язням волю, політв'язням волю, політв'язням волю. Ми є демократичною країною, ми є європейською країною. І жодні погляди, жодні політичні принципи не будуть у майбутньому основою для судових вироків. Судова система має підкорятися вам. Ми говорили завжди, кожен суддя, який виносить вирок, має пам'ятати, якщо цей вирок незаконний, то він буде відповідати своїм майном і своєю свободою за ту сваволю, яку вони чинять у судах. Так чи ні? Суддів маємо обирати ми, бо ми є народом. Ми можемо їм дати право судити, але так само можемо покарати їх за незаконні вироки. І вони це відчувають. Вони відчувають силу вулиці, повірте. Вони вже як щурі ховаються в своїх судах. Катакомбами і додатковими задніми тварами тікають із тих місць, де вони коять злочини. Так було в Шевченківському суді, так було в Печерському суді і так і в апеляційному суді. 2 дні тому велика громада в апеляційному суді виламала ворота, тому що вони думали, що вони можуть нас огородити як вольєри. Насправді, сьогодні ми своїми акціями протесту створюємо вольєр Януковичу та їхнім прихвостням. І цей вольєр поступово звужується. Він звужується так, як звужується зашморг на шиї цієї системи і на шиї того, хто цю систему вибудував, на шиї Януковича. Разом ми є силою, яка переможе. І повірте, ми, так само як позавчора, стояли на передовій, на барикадах, ми, народні депутати, яким ви дали мандат довіри, будемо до кінця, до нашої перемоги на вістрі вашого народного гніву і на вістрі нашої революції гідності. Хто має можливість, бажання піти, підтримати патріота Олега Матяша і визволити його з-за ґратів, повернути його додому, до його гідної дружини, до його родини,
і повернути йому віру в те, що сила Майдану непереможна. Формуємо колону біля голов по штанту, біля входу, з боку вулиці Хрещатик. Я йду на колоні і до перемоги. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Це гасло «Разом сила» народилося отам під українським домом, коли ми захищали свою мову від московської окупації, від свавілля, від того, що знищують нашу честь і гідність, від того, що знищують наше бажання жити в своїй незалежній країні, від того, що знищують нашу національну гідність і самобутність. І ми цю гідність обов'язково збережемо і обов'язково переможемо. Бо справді ми разом сила. І ми є найгіднішою, найкращою нацією для нас. Ми українцями. Слава Україні! Слава нації! Україна! Формуємо колону вперед до перемоги. Ігор Маршевченко! Тримайтеся, хлопці! Їм важко, друзі, їм дуже важко. Тому спасибі за підтримку, яку ми тут відчуваємо, і теплоту ваших сердець. Про український дім і про ту акцію на захист української мови ми ще поговоримо. А зараз кілька повідомлень, панове. Загублені паспорт і документи, і інші. Олексій Віталійович Муляренко. Олексій Віталійович Муляренко, ось паспорт і інші там документи. Паспорт буде у охорони. Ось у цього славного козарлюги, якому я зараз це передаю. Ну чому не говорить? Хай дівчата знають, що тебе звати Ігор. Нація має знати своїх героїв на всіх місцях. Далі, панове, приємна, смачна об'ява. Гарна полтавська об'ява. Отже, полтавський тур. Білі ялинки, вибачте, йолки. Частуватиме галушками. Ну, раз Полтава вже приїхала, вони довго збираються, знаєте, ліплять вареники, галушки. Ну, якщо вже Полтава приїхала, ну, то вже все, це вже перемога в нас в кишені. Так що, будь ласка, хто хоче полтавських галушок, ось, там, мабуть, козачки гарні приїхали, будь ласка, підходьте, знайомтеся. Друзі, і коли знайомимося ми, в дорозі чи тут, обов'язково обмінюйтесь телефонами, чи якимись там паролями, де зустрічають, тому що надто багато повідомлень про загубленість. От щойно на Вінниці. Вінничани, скоріться, будь ласка. Тому, тут що, не треба коментувати. Значить, разі з Ківаю, Костю із Вінниці, який їхав сюди з Андрієм. Прошу подойти к верхній сотні. Тобто бажано, хлопці, щоб зразу ми мали телефони і не перетворювати нашу сцену в постійні такі оголошення. Щойно мені піднесли, щоб пропав. Друзі, якщо пишете записки, пишіть їх нормальним великим почерком. Гончарук, це дуже важливо. Мабуть, Гончарук. Віталій Геннадійович, 30 років. Телефон 096, мабуть. 096-82-74-001. Тобто 11-го з першої години без півлітра не розбереш, як кажуть. Пишіть, будь ласка, більш розбірливіше. Ось, ну, це все були повідомлення, об'яви і свого роду розігрів до виступу наших славетних відомих громадських діячів і співаків Романа Редведчука з Косівщини, Космач, так, і Іван Войцехівський, Вінниччина. Прошу, друзі. Слава Ісусу Христу! Був присутнім з народним депутатом Віктором Чуваком на легітимних національних зборах, де були представники більше 40 громадських організацій. То я би хотів коментар, там було задано таке народному депутату запитання. Скільки коштує вихід на сцену? Це смішно. Люди, це смішно, як можна провокативно задавати такі запитання? Насправді вихід на сцену ніскільки не коштує, він коштує наших зусиль і наших бажань вийти на сцену. Ми
будь-хто, хто хоче висловитись, він може підійти до охорони, записатись до координатора і висловитись. Тому я вам хочу сказати, шановні гуцули, так як я гуцул, шановні гуцули, не біймося, підтримаймо цей Майдан, виходьмо побільше збираємося, підходьмо на Майдан. Слава Україні і героям слава. Як хвилюється, я перепрошую. Гуцульщину підтримайте Майдан цей. Бо насправді, наскільки мені відомо, з села Космач, з мого рідного села, немає багато людей. Але я би хотів, щоб цих людей було якомога побільше. Слава Україні! Шановна громада, хочу сказати декілька слів стосовно подій, які відбувалися і відбуваються до цього часу. Стосовно тих беркутят, яких ми з дівчатами, 16-літніми, 17-18-літніми студентами, школярами ходили годувати, які з радістю нас приймали, дякували нам неймовірно, тому що пан Захарченко певні затрачені кошти, так би мовити, відсував. І були частково оплачені пайки міліціянтам. Це так окрема інформація. Стосовно, до речі, інформації, представники Казахстану, які були тут, сьогодні вони відлетіли о першій годині дня на Батьківщину, доручили мені провести одну хорошу справу. З суботи на неділю вони попросили вшанувати пам'ять тих людей, які загинули 2011 року. 16 грудня, ось буквально за 4 дні буде річниця, вони проводили мирний мітинг, мирну демонстрацію, яка проходила 7 місяців. Люди за тепла, за холоду стояли і підтримували свою позицію громадянську, висловлювали свою позицію. Не згорів жодний сірник, не було розбите жодне скло, вони просто висловлювались і відповідали за свій народ. Їх було розстріляно. Шановна громада, я прошу вшанувати тих людей з суботи на неділю. Хто матиме можливість, ми ліхтариками і свічками вшануємо їхню пам'ять, тому що вони приїхали нас підтримати. Вони такі самі люди, як і ми. Вони нас підтримують. Вони проти Митного Союзу. Вони вступили туди, грубо кажучи, як в гімно, тому що це справа рук президента Азербайджану, президента Казахстану, перепрошую. Були, ясна річ, були спільні домовленості, спільні інтереси. Ще хочу додати одне маленьке проханечко. Ми повинні гуртуватись, ми повинні об'єднуватись заради однієї спільної мети. І додати ще спільно від імені громади пану прем'єр-міністру, який казав, що там не було побито дітей, особисто мою подругу, 16-літню дівчинку. Беркут, працівник Беркуту вдарив по голові, розбив голову дівчинці. Як ви гадаєте, це ганьба чи не ганьба Захарченку, який віддав такий наказ? Ганьба! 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 Дякую, що ви разом з нами, ми разом з вами, ми підтримуємо вас, ми всі разом підтримуємо національну ідею. Слава Україні! Дякую, панове. Друзі, об'яви за об'явами. Пропали речі грузинського журналіста Раті в Істані, Грузія. Пропали там речі. Паспорт, жилетка журналістка. І все в рюкзаку. Тобто, хто знайшов, будь ласка, документи, паспорт, речі, рюкзак, жилетка на ім'я Раті Хвістані, Грузія, будь ласка, принесіть до охорони. Нововолинськ просить підійти до сцени
праворуч. Ну тут я бачу славний Нововолинськ. Гарно підготували. А зараз трошечки погріємось, так? Поспіваємо, послухаємо. Я з почуттям глибокого задоволення оголошую дует «Чорні по білому», Тернопільська область. Тернопільська область! Славне місто Копишинці! Прошу, хлопці, гімн Євромайдану! Слава Україні! Слава Євромайдану! Ви знаєте, як сказали, ми приїхали з Тернопільської області від народного депутата Деревляного. Ми хочемо заспівати офіційний гімн усіх Євромайданів Тернопільської області! Ви готові нас підтримати? Поїхали! Будь ласка, прапор вимахаємо. Київ, ми з вами. Маленьке містечко Копишинці. Не здаємося, браття! Стоїмо до кінця! Давай, ставай, українська земля! Синій прапор догори ти піднімай! Ми будемо боротися до кінця! Ми українці, ми як нація! Ставай, ставай, українська земля! Синій прапор догори ти піднімай! Ми будемо боротися до кінця! Ми українці, ми як нація! І ось прийшли ми на Майдан, запалити всім серця. Ми будемо стояти тут разом і до кінця. Не зламає беркут, не зламає нас ніхто. Бо ми хочемо в Європу, ми хочемо добро. Синьо-жовті прапори піднімемо, люди, і крикнемо на усі груди. Україна, вперед! Україна, давай! Україна, Європу вирушай! В Європу вирушай! Ставай, ставай, українська земля! Синій прапор до гори ти піднімай! Ми будемо боротися до кінця, ми українці, ми є нація. Ставай, ставай, українська земля, синій прапор до гори ти піднімай. Ми будемо боротися до кінця, ми українці, ми є нація. А наша влада така смішна, як танець лампада. І в мене є для неї одна порада. Давайте, збирайте свої манатки і переїжджайте жити у свої палатки. А про президента взагалі слів нема. Збирай речі і давай пока. А цим людям на Майдані хочу дякую сказати. Ми є українці і нас не подолати. І нас не подолати. Ставай, ставай, українська земля. Синій прапор до гори ти піднімай. Ми будемо боротися до кінця. Ми українці, ми є нація. Ставай, ставай, українська земля, синій прапор до гори ти піднімай. Ми будемо боротися до кінця, ми українці, ми є нація. І ось прийшли ми на Майдан, запалити всім серце. Ми будемо стояти тут разом і до кінця. Не зламає беркут, не зламає нас ніхто. Бо ми хочемо в Європу, ми хочемо добро. Синьо-жовті прапори піднімемо, люди, і крикнемо на усі груди. Україна, вперед! Україна, давай! Україна, в Європу вирушай! В Європу вирушай! Ставай, ставай, українська земля! Синій прапор до гори ти піднімай! Ми будемо боротися до кінця! Ми українці, ми є нація! Ставай, ставай, українська земля! Синій прапор до гори ти піднімай! Ми будемо боротися до кінця! Ми українці, ми є нація! Ставай, ставай, українська земля, синій прапор до гори ти піднімай. Ми будемо боротися до кінця, ми українці, ми є нація. Ставай, ставай, українська земля, синій прапор до гори ти піднімай. Ми будемо боротися до кінця, ми українці, ми є нація. Слава Україні! Молодці, хлопці! Дует «Чорні по білому» Тернопільщини, славні копичинці. І таких нас людей, які варті найкращих телеекранів, найкращих телеканалів, таких нас дуже багато, друзі. Але я вже говорив і говорю. А наше телебачення займається піаром дуже дорогим. Ви знаєте кого. І яка гидота лється з телеекранів, з радіо.
душі наших дітей. Шановні панство, я маю велику честь зараз на цю сцену запросити людину, яка також уособлює непокірний козацький дух. Минулі дні я розказував вам про героїв Холодного Яру. Ану, будь ласка, підніміть руку, хто був у Холодному Ярі? Мало, друзі, дуже мало. Злочинно мало. І тому ми так мало знаємо, наприклад, якщо я скажу, а хто знає, хто такий Лютий Лютенко? Одиниці. І от та людина, яка зараз виступить, знає. Друзі, ще раз і ще раз, ну, дозвольте мені трошки нас з вами покритикувати. Ми пишаємося один одним, але трошечки критики. Не допустимо, що ми знаємо все про політику. Ми знаємо все про футбол, ми знаємо все про конституцію, місцеве самоврядування, економіку, все знаємо. Ми знаємо, хто такий табачник, але не знаємо, хто такий Юрій чи Василь Тютюнник. Ми знаємо, хто такий Троцький, Лейба, так? Чи Лев Бронштейн. Але ми не знаємо, хто такий Ігор Троцький, полковник армії УНР, славні кармелюки. Коли одиниці із десяток тисяч патріотів знають такі імена, це дуже мало. І я ще раз говорю таку фразу, що ми побудуємо сильну державу не тоді, коли скинемо це ярмо, а коли ми виховуємо таку націю, в яких 99% будуть знати, хто такий Лютий Лютенко, чи, наприклад, брати Чучупаки. Василь Чучупак, Петро Чучупак, знаєте холодноярці? Думаю, холодноярці знають. Я маю честь запросити людину, яка вкладає свою працю не тільки в керівництво своїм селом, селом Товмач на Черкащині, але і шанує пам'ять великих героїв боротьби за українську націю. Привітаємо цього чоловіка мужнього. Отже, міський голова села Товмач Шполянського району Черкаської області Сергій Коваль. Слава Україні! Дорогі мої українці, я приїхав із Шполянщини, із села Товмача. Це батьківщина двох атаманів, Лютого Лютенка і Чорного Ворона. Чули про такого? Я хочу донести до вас дух Холодного Яру, Чорного Лісу, який витає ще до цього часу. І подякувати всім вам, що я зараз з вами, що я можу зараз вийти на цей Майдан відкрито і заявити, що я не боюся цю владу. Хоч я зараз на такій посаді. Люди добрі, ми стоїмо тут за Україну і за наших дітей, щоб не було більше ні одне бидло наших дітей лежачих. У мене є діти, і я тут стою, і буду стояти до кінця. Я назад не повернуся, без перемоги. Ні один беркут, ні один сокіл, ні одна тварина не виклює серця нашої революції Майдана. Правильно? Хай як не клюють, вони не достануть до нашого серця. І звертаюся, це і все не я, до Черкаської області, до голів сільських рад, районних рад, депутатів. Покайтеся і прийдіть, станьте з народом. Станьте з народом! Ви давали присягу народові. Ви не давали присягу одному чоловіку. Ви давали присягу своїм дітям, батькам. Ви повинні їх захищати і стояти тут. Вийти з теплих хатів, одіти теплі речі, продати порося, якщо вам нема кому її кормити, так же? І прийти сюди. Слава Україні! І ще раз хочу напомнити, що Шпола ще є, являється Городіжний центр України. Так що пам'ятаємо, Шполянщина, у нас ще дух повстанців, Чорного Ворона і Лютого Лютенка. Дякую. Все дуже файно. Дякуємо, друзі. Ну як вам козацтво товкмацьке, так? Славні нащадки великих атаманів, зокрема Лютого Лютенка.
як вони боролись до 23-го, 24-го, 25-го років? Як вони нарощували свої повстання в кінці 20-х років? І тільки Голодомор зумів переламати цей людський спротив. Мої друзі, я маю честь представити святих отців із Донецька. І там є українська церква, і там є український дух. Прошу! Слава Ісусу Христу! Росію жорстко урізають інформацію. Із Донецького Майдану на Київський. Ми ведемо молитву за Україну, молимось кожного дня. За народ, за кращу долю нашого народу. Але скажу, один раз ми помолились і за президента, і за прем'єр-міністра, уряд наш, що вони вислухали і чули волання нашого народу по всіх майданах України про справедливість. Але вони не чують. Гарант нашої Конституції, він є глухий. Діти, молодь у Донецьку, такий несли плакат 15 метрів по центральній площаді. Янукович, ми тебе кривавої йолки не забудемо. Він нам зробив такі різдвяні свята, такий подарок для цілої України, що ми тут знаходимось. Ми так проводимо, бачите, різдвяні свята, до яких ми маємо готуватись. Але Майдан сказав так, владу дає народ. Донець йому дав владу, але ми її і заберемо у нього, щоб ви знали. Так сказав Донець. І щоб ви знали, Ісус Христос прийшов у цей світ, приніс блаженство, щоб блаженні плачущі, бідні. Він прийшов, щоб принести справедливість і мир. І у теперішній час Христос з нами. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу, Київ! Вітаємо вас від Донецька. Так як попередньо говорив мій духовник отець Василь, що ми всі діти Божі, всі маємо образ Божий, носимо на собі, ми створюємо по образу і подобі Божому. А він і кожен той образ зберігає. І Господь каже, пізнайте правду, і правда визволить вас. Правда є тільки Бог. Бог сказав, я є дорога, правда і життя. Хто пізнає мене, той не блукатиме в темряві. А ви теперішні наші царі, князі, часто хочуть присвоїти собі те, що є тільки в Бога, правду, істину. Їм це не вдається. Тому вони вдаються до таких різних всяких методів. Коли ми були хрещені, всіх нагадуємо, ми тричі відріклись сатани і дали кляту саму Господу Богові. Служити правді, служити добру, служити Богові. Хто тої клятви відрікається, хто він є? Так. І тому ми маємо кожен нагадати, ми не маємо права мовчати на гріх. Нам часто закидають, церква далеко від політики, ми не займаємось політикою. Але мовчати на гріх – це ще більший гріх. Спонукати до гріха – ще більший гріх. Наші теперішні князі, живучи самі в гріхі, ми маємо налоговий гріх. Вони спонукають нас до гріха, вони без гріха не дають нам вступити ні одного кроку. Згадаємо, що ми є всі діти Божі, ми створені на образ і подобу Його, і маємо свободну волю. Свободна воля є тільки в людині, ніж ні в кого, в Ангелі немає свободної волі. І давайте ми правильно цю свободну волю використаємо. Ми маємо волю до свободи, до правди. Маємо право це висловити і це мати. І ми скажемо цій владі, бо ще кажуть, всяка влада від Бога. Від Бога тільки та влада, яка визнає Бога. А ця влада, що теперішня, вона є, це допуст Божий. Бог допустив нам, бо згадаємо ті майдани. Половина України кричала, Янукович скандував. Розумієте? І Бог дав Януковича, і ми маємо. Ми розплачемо за ці наші гріхи, коли нам Бог
коли Бог від так, Бога ми відходимо, і розум нас засліплявся, то згадаємо ще раз, хто є дорога, правда і життя. Це Господь нам. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякую, пане отче, дякуємо святі отці. Спасибі за підтримку, це дуже важливо. Шановні друзі, дуже багато, на жаль, заяв про пропажу людей, пошук людей. Отже, Бромчук Ростислав, 19-20 років. Ні, не вопрос. Раз, Сопів. Пропав після сутички з Беркутом на барикадах. Я сподіваюся, претензій до мене ніяких нема. Дуже незрозуміло. На контакт не виходить. Да. Бромчук Ростислав, добре, телефон 068-32-36-36-3. Далі, посвідчення, преса, Львів. Хто є Львів? Дуб Володимир. Втрачено. Все це є в інфоцентрі нашого штабі, друзі. Це все, що я зараз читаю, з інфоцентру нашого штабу надійшло. Отже, посвідчення преса Львів, то є Львів, Дуб Володимир. Пенсійне посвідчення Грач Валентина Іванівна. Посвідчення кореспондента Україна Бізнес, Гевелюк Миколаївич. Паспорти. Федорівський Василь Михайлович. Космін Владислав Михайлович. Паспорт громадянина Чеської Республіки. Байер Мартін і перепустка Олена Волкович. Всі ці документи є в інфоцентрі у штабі. І Віталій, далі мій телефон, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Там ще в телефоні ще одна людина, яка шукає, тоді вже пізніше я об'явлю. А зараз не буде плітучі бригади? З почуттям гордості і передбачення прекрасної музики і співу я представляю свого колегу, заслужена артистка України із міста Хмельницький, Володимир Смотритель. Подожди, тепер мені скажи, тепер скажи, пожалуйста. Хмельничани, подоляни є! Хто тоді на камері? Чудово, декілька слів про героїв. То есть, я на камері. Скільки існує Україна, все, тогда і коли нависала над нею загроза, на її захист, ставали її сини і доньки. Це було завжди, в часи Скіфії, Трипілля, в часи Святослава Хороброго, в часи, коли на нас наступала монголо-татарська орда, в часи Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Павла Скоропадського, так є і зараз. Коли Україна під загрозою на її захист стали ви, справжні українці, справжні герої. Я тоді дзвоню Данці Мантян, щоб вона постягнула. Слава Україні! Алло! У 80-му році Тарас Мельничук, будучи за ґратами, написав такий текст. Отже, я зек, а зек то розплачусь. За що? А може порушив ложе подружнє, а може в Сибіру ламав дику ружу, а може казав щось про вольність казачу, а може проклинав комунізм тюрми Росії. Та я за це, понімаєш, мерзавче, хоч рідного батька задушу. Одначе, валяй, ти подохнеш як пес, згнієш як скотина, я в цьому ділі спец. Я уже не одну Україну зарил тут під снігом у красную гліну, і капець, отакий усім тут конець. Хто мечтає про Україну? Даня, Тимур, смотри. Значит, там оказывается, в чем проблема. У них вылетел звук. Сейчас они эту проблему решают. Слава Украине! Героям слава! Франції умор! Мінти потягли Ярослава, тягнули, як здохлого пса, як сіна гнилого пласт. Так що усе гаразд, так що усе гаразд, сьогодні його, завтра нас, так що усе гаразд, сьогодні його, завтра нас, так що усе гаразд. Слава Ісусу, слава навіки, навіщо ж країні,
потрібні каліки. Срота, рвота, кровавая піна. Все не запусто за Україну. Сьогодні його, завтра нас. Так що все гаразд. Сьогодні його, завтра нас. Так що все гаразд. Вас! Вже людей обігують дівчарки і кровавий пляний журавлів. І Росія закотилась в чарку від салют космічних кораблів. Тільки б чарка, чарка та від чарка грай, собілко грай. А ти сила, а ти вбогачай, костійками тікай позаду дай. Сьогодні його, завтра нас, так що все гаразд. Сьогодні його, завтра нас, так що все гаразд. А что, это экран? Да, или это второе камера? Фас! И наостанок. Вона просила взяти її номер. Вельми шановний членом до Євромайдани. З нами нічого не зроблять. Нічого. Тому що ми народилися на цій землі. Народжуються наші діти, які в будь-який час захистять матір Україну. Ми впадемо сюди з зерном, і воскреснуть нові люди, нові покоління, які ніколи не дадуть ображати Україну. Так було, є і буде, тому що ми неблудні сини. Ми неблудні сини. Ми з житніх колосі Берлінгу. Ми не блудні сини, хоч і довго хилилися ниць. Ми молилися волі і волали до неї од віку. Та вола ми брали по шляху із шумацьких зірниць. Ми молилися волі і волали до неї од віку. Та волами прили по шляху із шумацьких зірниць. Ми не раз ворогів переймали на битій дорозі. За вітчизну святу не жаліли життя козаки. Лиш сумні матері передчасно сивіли в тривозі. І червоним та чорним гаптувалися їх рушники. Лиш сумні матері передчасно сивіли в тривозі. І червоним та чорним гаптувалися їх рушники. Ще холодні вітри б'ють із снігом і градом в обличчя. Та в садах недарма нам зозуля на щастя кує. Тож збираймося, браття, на високім і праведним віче. Хай почує нас кожен, що правда і сила в нас є. Тож збираймося, браття, на високім і праведним віче. Хай почує нас кожен, що правда і сила в нас є. Нам сьогодні роботи, повінця без міри і ліку. І хоча не згасають тривожні вогні блискавиць, ми в дорогу далеку, на світанку прийдешнього віку. Набуваємо коней із вільних і чистих криниць. Ми в дорогу далеку, на світанку прийдешнього віку. Набуваємо коней із вільних і чистих криниць. Слава Україні! Володимир Спаситель, Хмельницький! Дякую, молодець! Дай Боже, на останній раз Теску. Домовились. Друзі, а зараз тут є Львів! Ну то я думаю, цю людину Львів'яна не треба представляти особливо і розказувати, наскільки це славна, порядна людина, прекрасний лікар,
і успішний народний депутат України, керівник Львівської партійної обласної організації партії «Батьківщина» Роман Ілик! Слава Україні! Друзі, ну що, традиційно перекличка. Західна Україна, Франківськ, Львів, Тернопіль є чи ні? Друзі, схід України тут присутні чи є? Харків, Донець, Кіровоград, Запоріжжя є чи ні? Ну а кияни, друзі, є чи ні? Ось ми всі тут і стоїмо в самому серці України, на головному Майдані. І ви знаєте, друзі, стояв щойно і підслухав одну цікаву розмову. Каже, один київський бізнесмен, не можу сидіти на роботі. Прийду, постою на Майдані, возвращаюсь в офіс, і що-то мене опять тянет сюди. І от не можу об'яснити, що це таке. А поряд з ним стоїть звичайний водій дальнобійний, шофер. І каже, а що ж тут не ясно? Та тут себе чуєш людиною. Тут ти вільна людина. Тут ти є той, хто називається українцем. І саме оця воля, цей дух, який панує в серці кожного і нас, тримає тут нас на Майдані. Так чи ні? Друзі, ми ж своїх в біді не кидаємо. Так чи ні? Ви вже знаєте, напевно, що всі хлопців, яких затримали ось там на барикаді, вночі, позаминулої ночі відвезли до Шевченківського суду, що вони всі на волі. Їх всіх випустили, але суди триватимуть. Вони будуть намагатися все рівно застосовувати свої судові санкції. Тому що, друзі, вірити нікому. Нікому вірити. Це є банда, з якою домовитися неможливо. Це є банда, з якою не варто вступати в ніякі перемовини. Вони просто тягнуть час, паралельно стягуючи сюди максимально війська, максимально все ще, що можна з резерву Беркута і так далі. Тому вірити цій банді не можна. І відповідь у них і для, від нас є тільки одна. Банду! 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 Друзі, сьогодні уже 6-го, який був затриманий за події на Банковій, звільнили рішенням апеляційного суду, він на волі. Але це ще не означає, що це повна свобода. Тому, мобілізуючи сили, ми повинні створювати тиск, такий, який, наприклад, є у Львові. Коли журналіста Олега Панаса, тільки за те, що він знімав те, що робилося от там, на Банковій, як били невинних людей, били журналістів, сьогодні закрили на 2 місяці до в'язниці, повстали всі. Повстали не тільки його колеги-журналісти. Народні депутати взяли його на поруки. Мер міста об'явив загальну мобілізацію і сказав, що всіма зусиллями усіх депутатських корпусів буде підтримувати цього невинно ув'язненого, якого сьогодні депортували до Києва. Саме депортували, тому що іншого слова тут не скажеш. Завтра буде знову апеляційний суд розглядати справу. Тому, друзі, ми своїх в біді не кидаємо, так чи ні? Разом і до кінця. І дуже важливо, що коли відбуваються такі мобілізаційні заходи, коли ми вишуковуємо колони, коли ці колони на чолі з депутатами рушають до судів для того, щоб відстоювати інтереси тих хлопців, які тут як герої разом з нами попалися сьогодні і сидять в казематах, щоб ми об'єднали то зусилля і тиснули, тиснули знизу, тиснули в залі судових засідань для того, щоб не зрозуміли, що справжня врада, влада належить людям, які стоять тут, так чи ні? Влада в Україні, згідно Конституції, це є народ. І тому, якщо вони хочуть з нами про щось домовлятися, нехай прийдуть сюди на Майдан, так чи ні? Нехай прийде Янукович, нехай прийде Азаров, хай стане перед колінами, перед українським народом і розкається за ті дії, які вони чинять сьогодні в Україні. Так чи ні? Тому ми, як ніколи, єдині. Єдині і не тільки в день, єдині і вночі. Особливо пильні вночі, друзі.
Їхні плани щодо атаки Майдану не полишили вони просто так. Вони будуть намагатися все рівно їх організовувати. Тому максимально своїх друзів, рідних, знайомих запрошуємо сюди. Сюди на Майдан. Для того, щоб спільно, разом з того маленького острівця надії, з того маленького острівця свободи почалась велика Україна і наступ по всій Україні. Так чи ні? Слава Україні! Роман Ілик, Львівщина, Драгобич. Друзі, знаєте, минулу помаранчеву революцію у нас одною відомою особою було оголошено, що в нас тут були наколоті апельсини, пам'ятаєте? Ну от я думаю, що зараз у нас наколоті гітари. Знаєте чому? Як бачу хорошу гітару, то рука так і тянеться. Я думаю, що ми давно з вами не співали так от тисячу-тисячу голосів. Ось таку пісню, щоб всі знають. Щоб не тільки співали наші відомі митці, але і ми з вами. А чому б нам з вами не зробити якийсь рекорд Гіннеса і от скільки тут? 50-тисячний хор не співав би, наприклад, славетну пісню великого Володимира Євсюка, ну, наприклад, «Червону руту». Затверджую? Ну тоді давайте розберемо. Тут є так, дівчата, так, дівчата, це тенори, сопрано, в нас соправо, сопрано. Там праворуч, ось маха, нас суховоля, там будуть у нас баритони. Чудово, чудово. А от там фастів, ми ще задаємо про фастів. Фастів, організуйте, будь ласка. Значить, нас, а, нас тоді баси будуть, добре? Готові? Точно готові. Ну то вріжемо, щоб вони нарешті почули кожного. І світла пам'ять великому генію українського народу Володимиру Євсюку. Знайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. І разом червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синій. Вон там сачкують. Та-та-та, я вас бачу. Бачу, я тебе в снах, у дібровах зелених плоці, позабутим сишкам. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла у мої мрії. One, two, three, four! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чист, твоя вода, твоя бистрая вода, синій повір, бо твоя врода, твоя чистая вода, твоя бистрая вода, синій. Молодці! Навіть ми молодці, коли не сачкували. Все нормально, не бійтеся, співайте, друзі. Дякую. Гінніться, що треба, дякую.
Молодці! Молодці! Привіт. Ну так, трошки височкували, але потім вже ви були молодці. Не бійтеся, друзі, навіть той, хто вважає, що він не дуже. Співаймо! Поки живе наша пісня, ми не зламні, так чи ні? Ну і в мене такий є звичай, що я одну співаю загальновідому, а от другу, друзі. У нас ж тут і школа. Я її недавно дізнався. Маловідома ще пісня, але геніальний романс. Геніальний романс про любов. Тут дівчата красиві. І легендарна тітка. Да-да-да-да, пані Галя з Тернополя прийшла. Гроза Беркуту, керівник 8-ї бригади Шахідок. Слава героїні! Поняла, да? Не один шолом Беркута постраждав від її ніжної руки, от там, біля Печерського суду. Пані Галя, але зараз себе бережіть, зараз вже є кому край боронити, ось такі козаки прийшли, трошки побережіть себе, бо я знаю. Друзі, я хочу вам заспівати пісню Василь Пачовський. Ну, Львівщина, бодай, знає його. Василь Пачовський, геніальний український поет і воїн української галицької армії, працівник прес-служби, по-моєму, 4-ї дивізії української галицької армії, написав ще до війни прекрасний вірш про кохання. «Забудь мене, мене забудь». І там дописав потім, під час уже в окопах 19-го року, дописав один стовпчик. Я заспіваю вам всього три, щоб час зекономити, три стовпчики, вона довша. Тільки вона недавно знайдена в архівах, тому слухаємо, запам'ятовуємо і співаємо. Легендарній пані Галині, ну і вам, дівчина, присвячуємося. І всім нашим козачкам, старшим і молодшим, я вас бачу, так, ви, які у вас прекрасні очі. Всім вам, дорогі жіночки, жінки, бабусі, присвячується. Василь Пачовський, «Забудь мене». Забудь мене, забудь. Як нам колись жерліла грудь, як серце рвалося, коли тепер пішли. Як серце рвалося, коли тепер не пішли. Я йду чужою стороною. Боротися за вітчизну, а може смерть мене там жде. Забудь мене, забудь мене, а може смерть мене там жде. Забудь мене, забудь мене. Тобі зозуля навесні кувала щастя, а мені вороння крякало сумне. Забудь мене, забудь мене. Вороння крякало сумне. Забудь мене, забудь мене. Дякую. Дякую, друзі, після ще так виконаємо час, тому що я ж, але дисципліна, перш за все, і ми обов'язково ще заспіваємо ще не такі пісні, і рідкісні, і відомі, і всі разом. А зараз у нас
час послухати і подивитися, що в світі білому робиться. Тому увага на екран, шановні оператори, яким, до речі, подякуємо також за прекрасну роботу. Подивимось. Фу, воняє. Майданівці вимагають припинити репресії. Понад 1000 активістів пікетували Генпрокуратуру та апеляційний суд. Поповнення на Майдані. До Києва з'їжджаються люди з регіонів. Хоча асоціації, Кетріна Ештон заявляє, що Віктор Янукович таки має намір підписати угоду з ЄС. Понад 1000 активістів від Євромайдану прийшли під Генпрокуратуру. Мітингувальники вимагають від Віктора Пшонки звільнити затриманих євромайданівців та покарати винних у побитті людей 30 листопада на Майдані та 1 грудня на Банковій. Ми вимагаємо, щоб їх негайно відпустили, щоб влада дотримувала свої обіцянки перед народом. Наша влада – це є наш закон, яка повинна працювати згідно закону і захищати наші права, а не ганьбити нас. Відставки Пшонки і звільнення всіх політв'язнів. Активісти кликали до себе генпрокурора, втім Пшонка не вийшов до них. Депутати від опозиції зустрілись із першим заступником генерального прокурора Білоусом і зачитали його звернення. Щодо притягнення до відповідальності Беркута, працівників Беркута, які по-звірячому вбили громадян. Хтось відсторонений, але хто конкретно нам не сказали. Жоден працівник міліції не перебуває сьогодні під вартою. Чи буде прокуратура вимагати від суду змінити запобіжні заходи, він теж не сказав. Водночас інша колона активістів підійшла до апеляційного суду Києва, який розглядає справи звинувачених в організації масових заворушень на Банковій. До суду дозволяти невинних. Ми вчора приїхали, але підтримуємо Київ в Хмельницькому з 1 грудня. Кожного дня, 3 рази в день збирається в Хмельницькому мітинг. Відстоювати права людини, відстоювати, щоб випустили засуджених, які пострадали. За тих людей, які зараз в лікарнях страдають. За здоров'я молимося їх. Нагадаємо, станом на зараз 6 учасників подій на Банковій 1 грудня звільнили з-під варти. Підмога з регіонів. Зранку до мітингувальників на Майдані Незалежності приєдналися активісти західних областей. А я приїхав перший раз, просто не можу дивитися, коли б'ють других людей, просто так знущаються над людьми. Через те приїхав підтримати демократію в Україні. Серед приїжджих є ті, хто на Євромайдані не в перший раз. Добираються у столицю люди приватними автобусами. Ми приїхали сьогодні зранку. 10-11 автобусів туристичних великих. Кожен вечір стараються виїхати. Викликали мене дядько, покликав вчора ввечері. Перед самим від'їздом покликав, я зібрався, поїхав. Ми їздили сьогодні через приватну. Хто їх перший раз приїхав, то вже другий раз сюди, так що... А ви? Другий. У Києві активісти збираються пробути декілька днів. Потім, кажуть, приїде їм заміна. Приїжджі люди стоять на Майдані цілодобово. Кияни натомість стоять переважно вдень. Так, да, як я кажу. Я от дочку відвів школу, я приїжджаю сюди. Тобто я вважаю, це моя робота, мій довг, от я як би так це віжу. Ще сьогодні, завтра подивимося ситуацію, не знаю, як буде. Як треба буде надовше, лишаємося. Наразі не знаю, коли поїду. За ніч на Майдані звели кількаметрові барикади нового типу. Вони вже не із лавок та заліза, а з мішків зі снігом. Вчора їх завели ще й водою для міцності. Тут вже, як бачите, укріплено вже мішками зі снігом. Зібраним, тобто його ще поливали водою, але, на жаль, зараз мороза немає, то він зараз не замерзає, але хоч ще тримається, бо не сподіватися, що не розсаде. Їхали, дивились і поїхали. Нічого більше не було. Подивились, у нас тут постійне чергування йде. Разом з тим, активісти у постійному очікуванні штурму. Раніше, нагадаємо, силовики знесли майже всі барикади.
Віктор Янукович таки має намір підписати угоду про асоціацію. Про це у Брюсселі повідомила верховний представник Європейського Союзу з питань закордонних справ Кетрін Ештон. У цьому український президент запевнив єврочиновницю під час вчорашньої зустрічі у Києві. Однак конкретних дат глава України не назвав. Мовляв, потрібно вирішити економічні проблеми, які спіткають Україну після підписання угоди з Євросоюзом. Янукович чітко дав зрозуміти, що має намір підписати угоду. Однак він хвилюється через економічні проблеми, які можуть спіткати Україну. Думаю, хвилювання не безпідставні. Однак потрібно не тільки чекати на допомогу європейських інституцій, а й самостійно пропонувати план економічних рішень. До слова, обговорювати економічну політику України в разі підписання угоди про асоціацію сьогодні у Брюсселі будуть перший віце-прем'єр Сергій Арбузов та єврокомісар Штефан Фюле. Пентагон заступився за учасників Євромайдану. Міністр оборони США Джек Хейгел застеріг українську владу від застосування військової сили проти демонстрантів у будь-якій формі. У телефонній розмові зі своїм українським колегою Павлом Лебедєвим глава Пентагону наголосив на потенційній небезпеці втручання військових у розгін мітингувальників. Водночас Лебедєв зі свого боку пообіцяв негайно донести думку Пентагону до президента Віктора Януковича. Йдеться у повідомленні на офіційному сайті американського оборонного відомства. Тим часом Reuters повідомив з посиланням на речника Держдепартаменту США Джен Сакі, що Вашингтон може ввести санкції проти представників української влади, зокрема і президента Віктора Януковича. Про які саме санкції йдеться, не повідомляють. Однак, цитуємо, вони вже на столі. До Києва додатково прибувають автобуси із «Беркутом» та внутрішніми військами. Про це повідомляє ОНН з посиланням на прес-службу МВС. Нові сили стягують до столиці, аби замінити правоохоронців, котрі брали участь у подіях на Майдані, зазначили в міліції. У МВС також заявили, що протягом сьогоднішнього дня правоохоронці не планують жодних дій на Майдані задля розчистки барикад. Водночас в МВС не виключили чергової операції проти мітингувальників увечері і вночі. Адже, як зазначили у відомстві, ситуація може змінитися. В ніч на середу, нагадаємо, влада стягнула в центр Києва велику кількість силовиків. Вони зруйнували декілька барикад, однак повністю зачистити Майдан їм не вдалося. Двоє українців загинули в ДТП у Псковській області. Згідно з даними російського міністерства внутрішніх справ, водій мікроавтобуса «Мерседес» заснув за кермом. Виїхавши на зустрічну смугу, він зіткнувся з вантажівкою «Сканія». У результаті аварії загинули водій та пасажир мікроавтобуса. Ще двох постраждалих госпіталізували. Всього у «Мерседесі» перебували 13 громадян України. Як застосовувалася сила, коли впадала людина, по неї пробігали, заверталися, це ж не можна. Все тривожно. Відбудована барикада, люди самі будували, ніхто на корову, люди самі знесли лавочки, знесли, вигнали барку звідси і будували барикаду. Я ненавиджу цю владу. І якщо я буду мати хоч яку-небудь маленьку можливість підкинути свою трісочку в цей вогонь революції, обов'язково підкину цю трісочку. Нічого не зміниться, якщо нас самі цього не зміниться. Можна подавати, а то ні, а руку подавати невозможно вообще. Коли я бачу Берку, Мелісія, удар, люди, удар.
Приїхали погуляти. Вот и забава. Мощной колонной гражданской гвардии президента проходим в кабинеты министров. І ще раз вище, Івано-Франківськ, вище піднімаємо прапор, тризуб повернемо до чола і крикнем «Слава Україні!» Так, щоб здригнулася земля. Дякую, що ви знаєте, Городенка мені ти співала, і це прекрасно. І на кожному мітингу ми повторюємо цей славень повстанської армії, який завжди нас буде вести вперед. Привітаємо, друзі, цю прекрасну вчительку, яка не побоялася.
Ми там з ним познайомилися. І зараз він знову тут і має до вас добре слово. Слава Ісусу Христу! Шановні українці, Майдан відбувається правильно. Є пісні, є вірші, є наші традиції, є політичні лідери, є опозиція. І є найголовніша думка, що, для чого і яким чином тут. І я хотів би нагадати нам усім і загострити нашу увагу з приводу того, що і в якому статусі ми з вами тут перебуваємо. А стоїмо ми на своєму Майдані, в своїй столиці, на своїй Богом даній землі, згідно Конституції України. І дозвольте нагадати статтю 5 України. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. То що робить влада, яка узурпувала владу в Україні? Вона не звертає увагу на Конституцію. Вона вже порушила закон і не перебуває не в правовому полі. Ми з вами тут. Наші вимоги є єдиноправильні, які і ми діємо з вами згідно Конституції. І ніхто не має права в Україні узурпувати владу. Написано таким чином. Право визначати і змінити конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу. То скажіть, будь ласка, яким чином і що зараз відбувається? Ми з вами, український народ, наділений Конституцією України, а Конституція України є що? Найголовніший закон держави. Ми з вами стоїмо тут, відстоюючи свої права в правовому полі, а нам, узурпатори влади, розказують, що ми тут з якихось причин займаємо чи перекриваємо центр столиці. То який колапс і яка правовий нігілізм може бути присутній? Чи от ота пропаганда по всіх каналах, яка колись знищила українську державу, совєтська пропаганда, має місце чи має право? Не має вона місця. І я би хотів вам зауважити і ще раз загострити вашу увагу. Купіть, будь ласка, посібничок Конституції України, він коштує 16 гривень. Перечитайте його, і ми чітко і набагато більше зрозуміємо. Можливо, ми і не знаємо, і не читаємо Конституції свого головного закону. І ніхто нам ніколи не має права сіяти будь-яку зневіру, що, чого чи задавати будь-які питання, чому і навіщо ми тут стоїмо. Адже Арсеній Яценюк і опозиція звернулися до народу і запропонували, якщо Майдан буде делегувати повноваження на перемовини з Януковичем, вони підуть на перемовини. Але ми, Майдан, ми, народ, повинні правильно розуміти, які законні, конституційні і прямі вимоги ми повинні поставити. А вимоги є єдині, тому що уявіть собі, яким чином зараз узурпована влада Януковичем. Щоб звільнити уряд, тільки його розпорядження. Щоб